Та ангел промовив до них, не лякайтесь, бо я ось благоїщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Христос народився. Христос народився. Христос народився. Слава нашому Господу! що Він Є з нами. Амінь? Амінь. Нехай Господь благословить сьогодні кожне серце. Нехай сьогодні Господь благословить кожного з нас, щоб ми по-справжньому раділи. Тому що його ціль прийти на цю землю, щоб спасти людей, і Він спас, і він оправдав. Алілуя Богові. Хотів би разом із вами сьогодні поділитися, зачитати про одну Божу людину. Із Біблії, це як великий приклад для нас. Це зв'язано із народженням Ісуса Христа. Читаю Евангелія від Луки. Перший розділ. 46-го вірша. А Марія промовила: Величає душа моя Господа. І радіє мій дух у Бозі спасі моїм, що зглянувся він на покору своєї раби. Бо ось від часу цього всі роди мене заблаженно вважатимуть, бо велике вчинив мені потужний, його ж імення святе, і милість Його зроду в на тих, хто боїться Його. І він показує міць свого рамена. Розпорошує тих, хто пишається думкою серця свого. Він могутніх скидає з престолів, підіймає покірливих, удовольняє голодних добром, а багатих пускає ні з чим. Пригорнув він Ізраїля свого слугу, щоб милість згадати, як прорік був він нашим Отцям, Аврааму й насіннього аж по віки. і залишилась у неї Марія. Щось місяців з та й вернулась додому свого. Це коли вона пішла до Єлисавети. Ось слова Марії. Я думаю, ми прекрасно знаємо про Марію, коли ангел з'явився. Бог зглянувся на цю дівчину. Богові було приємне її життя. Ви дивіться, що вона каже. Вона хвалить Господа і каже, що зглянувся він перше на покору своєї раби. Перше, на що би хотів би я звернути увагу, це вона була покірна Богові. І Бог зглянувся на це. Богові було приємно, що вона покірна йому. І він посилає свого ангела, і він через неї звершив свою місію. Слава Господу! Друге, на що би я хотів би звернути нашу увагу, це вона знала Бога особисто. Дивіться, що вона каже, бо великий вчинив мені перше, потужний, і друге його імення святе. Вона знала Бога особисто. Вона знала, що Бог це потужний Бог. І вона знала, що Бог, він святий Бог. Вона була знайома з ним особисто. Не просто чула про нього, не просто десь знала, що він є. Вона знала про те, що він живий і він її батько, і він її Бог. Що зробив, каже, це потужний і його імення святе. Вона знала це. Вона знала Бога особисто. Вона була в присутності Бога. І Богові це було приємно, що вона його шукала і що вона покірна перед ним. Також я хотів би звернути нашу увагу на те, що вона вірила в Божі обітниці. Вона вірила в Боже Слово. Дивіться, що вона каже, як прорік був він нашим отцям Аврааму і насінні його аж по віки. Вона знала Божий закон, вона знала про ці Божі пророцтва, де Бог через пророків неодноразово казав, що прийде Спаситель, що прийде Месія, що прийде Христос. Вона в це вірила, і Бог її використав. І коли прийшов момент, вона прославляє Господа, каже, що вчинив це потужний, що святе його імення, що він прорік був нашим отцям, і Бог зараз виконує. Проте і сестри, як ми сьогодні. Каже Ісус Христос: прийдіть до мене і навчіться від мене, бо я який? Бо я тихий і серцем покірливий. Бо зглянувся Бог на покору своєї раби. Це Богові приємне і Христос каже: навчіться від мене. Як важливо, щоб ми ходили в покорі перед Богом. Амінь. Як ми стосовно Бога? Чи знайомі ми з ним особисто? Та ми можемо ходити в служіння. Ми знаємо із Біблії книжників і фарисеїв, які знали закон, які старалися виконувати закон і по закону, по обряду вони все ну, багато правильно робили. І десятину давали. Що Христос каже? До них? Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри. Чому? Бо ви даєте десятину? Але ви залишили. І каже, і це треба було робити, і другого не лишати. Тому що вони не мали Бога в серці, вони особисто каже, якби ви були моїми ви, ви ну, Якби ви поважали би Бога, якби ви любили, якби ви були від Господа або якби ви були діти Авраама, то ви прийняли би мене. Так це ж люди, які закон знають. Тому, брата і сестри, чи, чи знайомі ми особисто, чи знаємо ми Господа? Як потужного Бога, як святого Бога? І чи ми віримо в Його обітниці? Я би сьогодні закликав би кожного з нас, нехай Господь допоможе нам ходити в покорі перед Богом, вчитися від Ісуса Христа. Як важливо, брати і сестри, нам особисто знати Бога і бути в Його присутності, і вірити в Його обітниці. Коли ми будемо так жити, коли ми будемо в присутності Бога, коли ми будемо мати єднання з Богом, Він буде. Нас використовувати. Амінь. Так як свого часу він використав Марію, тому що він побачив на її покору, на її смирення, що вона вірить в Боже обітниці, тим більше вона знала Бога особисто і Бог бере її, використовує для слави своєї. Хоча вона розуміла, ви подивіться, хоча вона розуміла ну, в деякій мірі, на що вона підписується. Каже до ангела, а як це буде, коли я чоловіка не знаю, як це буде мені? Що? Але вона просто віддалася в руки Божі, тому що вона знала його особисто. Можливо, до кінця не усвідомлювала, як це все буде. Але вона просто довірилася йому, тому що вона його знає. Нехай Господь благословить кожен з нас, що ми були в присутності Бога і жили так, як бажає цього Господь. І він нас використає для слави Його. Амінь. Слава Богу.